Уряд Польщі схвалив рішення про надання Україні допомоги зброєю у вигляді протиракетних комплексів та амуніції. Про це 2 лютого оголосив міністр оборони Польщі Маріуш Блащак. Напередодні під час візиту до Києва прем'єр Польщі Матеуш Моравецький повідомив, що Польща планує передати Україні боєприпаси, ПЗРК і дрони різного типу. Він додав, що Україні нададуть і гуманітарну допомогу, зокрема предмети першої необхідності. За словами Моравецького, під час переговорів у Києві він має намір уточнити, якого типу військової підтримки потребують українці, щоб вони могли захищатися від можливої агресії з боку Росії. Звичайно, ми солідарні з нашими сусідами-українцями у світі загрози, яку вони зараз відчувають з боку Росії. Однак солідарність і слова сьогодні недостатні. Зараз їх треба перетворювати у дії. Із цієї та інших причин, які пов'язані з дуже небезпечною воєнною ситуацією, яка, на жаль, там склалася, ми також готові передати оборонну зброю. У Держдепартаменті США однозначно згодні з тим, що оскільки дипломатичний шлях вирішення кризи навколо України поки не спрацював так, як це очікувалося на Заході, прийшла пора почати зміцнення східного флангу НАТО на тлі загрози з боку Росії. Про це заявив офіційний представник Держдепартаменту Нед Прайс, передає «Голос Америки». На питання польського кореспондента про те, чи не прийшла пора почати зміцнення східного флангу НАТО, Прайс відповів, що такі заходи – однозначно необхідні. Ми говоримо про це вже кілька тижнів, і насправді ми зробили конкретні кроки, деякі з них були оголошені Міністерством оборони щодо приведення 1000 американських військовослужбовців в стан підвищеної готовності в разі необхідності. Ми продовжимо робити кроки, щоб посилити східний фланг НАТО. Ми робимо кроки у дусі оборони і стримування, тісно співпрацюючи з нашими союзниками на східному фланзі, щоб заспокоїти їх і зміцнити їх власну оборону. Прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон впевнений, що росіянам важливо пояснити на випадок війни, що потужна українська армія боронитиме свою державу до останньої краплі крові. Про це Джонсон заявив під час прес-конференції з Володимиром Зеленським. Прем'єр-міністр Британії повідомив про пакет нової фінансової допомоги обсягом 88 мільйонів фунтів стерлінгів для підтримки зусиль України з розбудови стійкості та скорочення залежності від постачання російських енергоносіїв. Нагадаємо, 1 лютого прем'єр-міністр Великої Британії Джонсон прибув до України з візитом на знак підтримки офіційного Києва на тлі російської загрози. Ми робимо, що можливо, для того, щоб посилити спроможність України чинити опір. Саме тому і ми надіслали 2000 легких протитанкових ракетних систем. І ми навчаємо військових в Україні. Але я думаю, що найкраще, що ми всі зможемо зробити, це все-таки донести до російських громадян можливість того, що відбудеться, реальність того, що українці боротимуться, вони битимуться за свою країну. І українці будуть боротися до останньої краплі крові. 200 тисяч війська України є дуже потужними, тому російські матері мають пам'ятати про життя своїх синів. У Харкові завершили досудове розслідування відносно банди вимагачів. За даними поліції, детективи зібрали докази щодо 4 епізодів тяжких злочинів. Рік тому 53-річний виходець країни Центральної Азії створив організовану злочинну групу, залучив 4 представників своєї діаспори, вимагали неіснуючі борги у студентів та іноземців. 4 липня бандитів затримали, вилучили гроші та відеозаписи знущань над потерпілими. За місцем мешкання одного злочинців виявили незаконно отримувану особу. За статтями вимагання заволодіння транспортом та викрадення людини членами угруповання загрожують до 12 років тюрми. У селі Нова Іванівка в ДТП потрапив автомобіль служби таксі. За даними поліції, 45-річний водій Volkswagen, мешканець Дергачівського району, працює в службі таксі Харкова. 1 лютого він поїхав на виклик компанії з 3 чоловіків та 1 жінки. Вони прямували з Харкова до села Добровілля Лозівського району. Рухаючись дорогою в селі Нова Іванівка, водій не обрав безпечну швидкість руху, злетів з мосту та перекинувся. Травмувалися 3 чоловіків, водій та пасажири 42 і 62 років. Їх доставили до лікарні.
Каліфорнії. Обставини ДТП встановлюються. Морози, перепад температур – все це неабияк впливає на стан дорожнього покриття. І про все це з власного досвіду знають водії, які вимушені їхати в Харків з боку Безлюдівки. Адже дві смуги руху по той бік частково паралізовані через велетенські вибоїни. Водії вигадали нехитрий метод, аби зберегти власні автівки. Об'їжджають вибоїни частиною зустрічки, перетинаючи подвійну суцільну лінію. Щоправда, за такі маневри можна нарватися на штраф. Погодні умови такі, що дороги виходять із строю, ви самі бачите. Що їх просто треба ремонтувати. Доводиться по зустрічній смузі об'їжджати якось? Доводиться, ви ж бачили, ви знімали. Їздять по зустрічній смузі. А що робити? Не врятував ситуацію і ямковий ремонт. Водії кажуть, що він проводився десь восени, але за кілька місяців щебінь розсипався. Власне, все це видно і неозброєним оком. Что-то, видать, или в технологии, может, битума не хватает чего-то, что-то не то. Может, мелкий слой, что он его отбивает, промерзает, поднимает. Вот же видно, что темные пятна – это ямковый ремонт. Ну, а вообще, как бы, само покрытие нужно было, чтобы оно более было качественно. Тому що вони сипляться. У службі автодоріг області повідомили, що їхні підрядники вже взялися за ліквідацію нових вибоїн. Також цьогоріч планують зробити ремонт ділянки в 5 кілометрів. Від Безлюдівки до повороту на Харківський проспект Льва Ландау. Артем Листопад та Андрій Барков, медіагрупа «Об'єктив». У Харкові судитимуть 42-річного директора товариства з обмеженою відповідальністю. Йому інкримінують службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Як повідомили в облпрокуратурі, у липні минулого року між фірмою та одним із КП було укладено договір щодо реконструкції спортмайданчиків у 6 школах в різних районах Харкова. Бізнесмен знав, що асфальтобетон придбано у субпідрядника за нижчою ціною, проте до документів внесли недостовірні дані. На рахунок фірми надлишково надійшло понад 800 тисяч гривень. Чоловік може сісти за грати на строк до 5 років. У Київському районі Харкова застрелили домашнього собаку. Як інформують у поліції, до них надійшло повідомлення від 42-річної жінки. А вона розповіла, що виявила тіло свого пса з вогнепальним пораненням. На місці правоохоронці встановили, що чотирилапий був на прив'язі на території приватного домоволодіння. У будинку тимчасово ніхто не живе, хазяйка кожного дня приходила годувати свого собаку. Відкрито провадження за статтею «Жорстоке поводження з тваринами». Санкція – позбавлення волі до 3 років. У будинку рад – конкурс на посаду директора Харківського обласного диспансеру радіаційного захисту населення. На місце претендують 3 кандидатів. Один із них на засідання комісії не прийшов. Двоє інших – виконуюча обов'язки директора Чорнобильської лікарні Ірина Пирогова та заступник головного лікаря Харківської міської лікарні номер 31 В'ячеслав Скоромний. Першою виступає Пирогова, звітує про стан справ у закладі. Наразі в диспансері працюють 378 осіб. Фінансують лікарню за рахунок коштів обласного бюджету та Нацслужби здоров'я України. Минулоріч, каже Пирогова, придбали нове медобладнання на понад 4 мільйони гривень. У планах на майбутнє – перекваліфікувати заклад у багатопрофільну лікарню. Це розвиток і людських кадрів, і комп'ютерних систем, і оптимізація енерготеплопостачання, також створення умов для перебування пацієнтів, облаштування палат, повищеної комфортності. Незважаючи на роботу в умовах кардинальної реформи охорони здоров'я, пріоритетними контингентами лікарні є ліквідатори аварії на ЧАЕС. Члени комісії ставлять Пироговій лише 3 питання. В основному про зарплати для медиків та методи лікування коронавірусу. З червня 2020-го заклад почав приймати ковід-хворих. Влітку 21-го його включили до списку резервних, але у жовтні лікарню знову відкрили на прийом таких пацієнтів. У нас немає інфекційної кафедри, у нас немає професорів інфекціоністів, ну, от в пределах наших можливостей ми намагаємося приміняти всі нові можливості.
А от другий кандидат В'ячеслав Скоромний виступ починає з нинішніх недоліків закладу. Обіцяє створити на базі диспансеру центр медичної реабілітації, залучити до співфінансування лікарні благодійні організації та розробити в області базу єдиного реєстру ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Перспективними є і покращення матеріально-технічної бази закладу з метою надання більш якісних і конкурентно спроможних послуг у межах пакетів медичних гарантій. Оптимізація матеріально-технічної бази для обслуговування людей з обмеженими можливостями, проведення рекламних заходів щодо популяризації медичних послуг. Після обговорення члени конкурсної комісії вирішили рекомендувати на посаду директора Чорнобильської лікарні Ірину Пирогову, яка фактично керує диспансером останні 4 роки. За проголосували 7 осіб. Ми не можемо не учитувати мнення, що за цей період часу, як би не складалася ситуація, колосальний фронт роботи проведен по поводу лічення ковідних хворих. В'ячеслав Скоромний зазначає, через поразку не засмутився. Результати комісії є результати комісії. Пирогова радіє та каже, до реалізації озвучених планів на майбутнє приступить після завершення пандемії коронавірусу. Поки ми працюємо з ковідом, то дуже радикального, нічого ж не можна зробити. Аби Пирогова офіційно стала керівницею Чорнобильської лікарні, рішення мають ухвалити депутати Харківської облради. Питання мають винести на найближче пленарне засідання сесії. Вікторія Яковенко та Дар'я Гаєвська, медіагрупа «Об'єктив». На Харківщині 2121 новий випадок коронавірусу за добу. 12 хворих померли, одужали 335. Кількість активно хворих – понад 25 тисяч. Регіон у помаранчевій зоні карантину, повідомляють на порталі РНБО. За даними Центру громадського здоров'я МОЗу, в області переважно циркулює штам Омікрон. Держпідприємство «Укрвакцина» доставило до регіональних закладів охорони здоров'я 1 мільйон експрес-тестів для визначення коронавірусу. Наступного тижня відправлять ще 1 мільйон. Тим часом повний курс щеплення проти ковід в Харківській області пройшли 1 036 000 мешканців. Тільки першу дозу отримали 1 134 000. Майже 20 500 ввели бустерну дозу вакцини. Уряд розширив дію програми «Єпідтримка» за 2 пунктами. 7 лютого отримати 1000 гривень зможуть українці від 14 років, які мають 2 дози щеплення від ковід. По-друге, з наступного понеділка кошти «Єпідтримки» можна буде витратити на освітні послуги. Дитячі позашкільні гуртки, перебування в літньому чи спортивному дитячому таборі, спорттовари, канцтовари або шкільне приладдя. Нагадаємо, раніше гроші можна було спрямувати лише на книжки, послуги у сфері культури, спорту чи пасажирських перевезень. 92-га окрема механізована бригада є складовою Чугуївського гарнізону, що вважається однією із найбільших і найпотужніших військових частин країни. Бійці щодня навчаються, тренуються і опановують нове озброєння, яке отримали від іноземних союзників. Механізовані підрозділи озброєні машинами БТР-4Е та машини забезпечення, які також змонтовані на базові шасі БТР-4Е. І танкові підрозділі переозброюються вже на новітні зразки озброєння військової техніки, а іменно Т-64БМ-2, які з покращеними характеристиками, як і ходовими, так і вогневими. Наразі вже повністю готові дати відсіч ворогу, каже Моргун. Водночас і від додаткового озброєння не відмовлятимуться. Але головна мрія, ділиться чоловік, зовсім про інше. Мріємо ми про покращення і загальний успіх держави. Військові згадують, минулоріч отримали ще й 3 модернізовані танки та 10 бронетранспортерів. Бійцям передали техніку в День Збройних сил України під час візиту до Харкова президента Володимира Зеленського. Це найновіший БТР, який є в Збройних силах України. Вже користуємося. Особовий склад вже опанував її на 100%. Показують тільки відмінні результати і з водіння, і вогневого ураження з БТРа. А от на наступній сесії Харківської облради депутати повинні розглянути питання щодо чергового виділення коштів на підтримку 92-ї бригади. Планується, що отримані гроші військові самостійно розподілять та витратять на технічні потреби, наприклад, на оновлення покрівлі в ангарах. Ніколь Костенко, медіагрупа «Об'єктив».
За минулу добу на Донбасі втрат серед українських військових не було. За інформацією про штабу операції Об'єднаних сил, окупанти двічі порушили режим припинення вогню. Неподалік Мар'їнки ворог відкривав вогонь із ручних протитанкових гранатометів, а поблизу Пісків бойовики гатили з автоматичних станкових гранатометів та стрілецької зброї. За даними розвідки, від початку поточної доби зафіксовано один ворожий постріл. Російські окупаційні війська здійснили обстріл контрольного пункту в'їзду-виїзду Гнутове, що на Донеччині. Для обстрілу гуманітарного дорожнього коридору, що проходить через КПВВ, противник застосував безпілотний літальний апарат, з якого скинув постріл ВОГ. В результаті атаки БПЛА втрат серед особового складу немає. Криміногенна ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил оцінюється як стабільна. Інтенсивна система військової підготовки замість звичного призову. Таким є один із пунктів указу про першочергові заходи щодо зміцнення обороноздатності держави, який напередодні підписав президент Володимир Зеленський. Згідно з ним, припинити призов громадян на строкову службу можуть уже із 1 січня 2024 року. За словами президента, цей указ допоможе створити в Україні професійну армію, а його підписання не пов'язано з можливим вторгненням ворога на територію нашої держави. Цей указ не тому, що скоро війна, це я говорю для всіх. Цей указ для того, щоб скоро і надалі був мир. Мир в Україні. Згідно до наказу, тепер Верховна Рада має розглянути законопроєкт щодо запровадження моделі інтенсивної системи військової підготовки в якості альтернативи звичайній строковій службі. Така ініціатива була видвинута, по-моєму, в 50-х або навіть 40-х роках минулого віку в Сполучених Штатах Америки. Як ми бачимо, результат как бы радует. Я провел довольно длительное время в Соединенных Штатах и Норвегии, и я знаком с подготовкой, которую предлагают там, и мне понравилось видеть уровень дисциплины. Поэтому я считаю, что вопрос реализации очень важен. Инициатива очень правильная. Скасувати обов'язковий призов громадян на службу в армії планували ще у 2019-му. Про такі наміри заявляв тодішній міністр оборони Андрій Загороднюк. Згодом про це розповідав уже головнокомандувач Збройних сил Руслан Хомчак. Наразі ж до армії призивають чоловіків віком від 18 до 27 років. Ті, хто мають підстави для відстрочки або не проходять медкомісію, звільняються від проходження служби. На Донбас строковиків не відправляють. Я сам служив в армії, був солдатом. Понимаю, що таке взяти ребенка, привести в армію, чому-то навчити, щоб цей ребенок ще щось соображав по-взрослому. Поэтому я тільки за. Якщо по деньгам страна потягне таку професіональну армію, то я вважаю це отлично. Один професіонал зробить, може, як 5-10 солдат. Як повідомив міністр оборони Олексій Резніков, наразі українська армія складається із трьох основних категорій осіб – професійні військові, контрактники та строковики. Ці люди мають різну підготовку, різну мотивацію, різне бачення того, чим є армія в їхньому житті. Щоб дати відсіч ворогу, нам потрібна професійна армія для стримування і формат підготовки мобілізаційного резерву. Президент доручив, і ми підготували бачення моделі, на першому етапі якої призов зберігається, проте в якості альтернативи вводиться короткострокова, 3-4 місяці, інтенсивна військова підготовка. За словами Резнікова, після проходження такої підготовки юнаки не потраплятимуть під призов, а отримані навички вони зможуть удосконалювати під час регулярних зборів та тренувань. Ніколь Костенко та Дар'я Гаєвська. Медіагрупа «Об'єктив». З 1 лютого в Україні збільшили мінімальні роздрібні ціни на пластикові пакети. Відтепер пакування з стінками товщиною понад 50 мікрометрів коштуватимуть від 2 гривень. Таке рішення ухвалили на засіданні уряду. Зокрема, у документі йдеться про збільшення цін на пакети, які використовують для транспортування товарів і продуктів у точках роздрібної торгівлі, громадського харчування та сферах послуг, зазначають у Мінекономіки. Тож, установили вартість на пакет без ручок і бокових складок – 2 гривні. Пакет без ручок зі складками або з ручками без складок коштуватиме 2,50. А от за пакет з ручками і боковими складками доведеться сплатити 3 гривні. Дешевше, зазначається у документі, продавати не можна. А ось встановлювати вищу ціну – це вже особистий вибір власника торговельної мережі.
Кожен українець в середньому використовує 500 пластикових пакетів щороку. Затвердження мінімальних роздрібних цін на пластикові пакети стимулюватиме громадян використовувати багаторазові екологічні торбинки та дозволить захистити довкілля і здоров'я людей від шкідливого впливу мікропластику. Ми провели власне опитування серед харків'ян неподалік одного із супермаркетів на Олексіївці. Що вони думають щодо нового закону? Ну, сказать, что не пользуюсь, это будет глупо, потому что я иду с магазина с пакетом. Обычно хожу с шопером тканевым, а пластик не признаю. Ну, те люди, которые не задумываются об экологии, покупали ранее, они будут покупать и сейчас. Поэтому я не думаю, что будет снижаться коэффициент потребления пластиковых пакетов. Пакет за 5 рублей, да, это обидно, но что же поделать. Жалко лишние деньги потратить, наверное, несколько раз. Если у всех дома все равно этот пакет с пакетами стоит, то, скорее всего, будут использовать вторичную. Ще у червні минулого року набув чинності закон про обмеження обігу пластикових пакетів на території України. Зокрема, йшлося про заборону безоплатно давати пластикові мішечки у супермаркетах, торговельних центрах та закладах громадського харчування. А ось біорозкладні та надтонкі пакети, що призначені для пакування та транспортування свіжої риби, м'яса, сипучих продуктів, льоду або використовуються як первинна упаковка, дозволяються до 1 січня 2023 року. Вони почали спочатку з того, що пакети почали коштувати 10 копійок. Да? Люди почали вже замислюватися, що все має свою ціну. Не буде такого, що людина може взяти пакет безкоштовно, так, використати його і викинути. І так безвідповідально. Юрист Роман Чумак пояснює, у разі, якщо пакети продаватимуть за цінами нижче, аніж установив уряд, або ж взагалі надаватимуть безкоштовно, власникам магазинів або закладів харчування загрожуватимуть фінансові санкції. Розмір штрафу стартує від 8 500 гривень і вже там до 34 тисяч гривень, в залежності від кількості порушень. А власне, адміністрація цього магазину несе відповідальність повністю. Безумовно, покупці мають право використовувати власні пакети, і якщо виникне спір, чий це пакет, тоді вже це буде вирішуватися безпосередньо в магазині. У Міністерстві економіки також зазначили, з 10 березня поточного року забороняється розповсюдження на тонких пакетів зі стінками товщиною менше 15 мікрометрів та тонких із стінками товщиною від 15 до 50 мікрометрів. Також не можна буде продавати оксорозкладні кульки. Тобто до початку весни власники торговельних центрів чи закладів харчування повинні знайти альтернативу пластику. Анна Шевченко та Андрій Барков, медіа група «Об'єктив». Нацбанк встановив курси валют на 3 лютого. Долар подорожчав відносно гривні на 7 копійок – 28,39. Євро додав 25,32,14. Фунт стерлінгів зріс на 37 копійок – 38,54. Як пише Інтерфакс Україна, США, Швеція, Швейцарія, Великобританія і Канада запустили роботу спільного міжнародного фонду обсягом 35 мільйонів фунтів стерлінгів, які покликані допомогти пом'якшити дестабілізуючи вплив Росії у південних та східних регіонах України. Час об'єктивних цін. Ми регулярно перевіряємо вартість одного з популярних товарів у супермаркетах міста, аби ви не переплачували. Сьогодні в огляді томатний сік. На напої ви можете зекономити 7,5 гривень. У Гайдарах у 18-те питатимуть про погоду в бабака Тимка. Повір'я таке, якщо бабак прокидається і бачить свою тінь, тобто день сонячний, то весна буде пізня, а зима триватиме ще 6 тижнів. Якщо ж навпаки день похмурий, то бабак свою тінь не бачить, і це значить, що весна буде рання. Що ж навіщує Тимко? Десятки журналістів зібралися, аби зафіксувати цю мить. Проте перед кульмінацією, як завжди, виступи офіційних осіб і народні пісні. Для мене Україна і пісня, і весна. І от пухнастого віщуна дістає з будиночка його хранителька і слухає, що він їй шепоче. Незважаючи на те, що Тимко не побачив свою тінь, весна буде досить нестабільною. Каже, що нас очікують температурні коливання. Весна прийде за розкладом, але буде досить прохолодно. Пізніше хранителька уточнює, зима триватиме ще 6 тижнів. І хоч згідно з повір'ям, хмарна погода 2 лютого є прикметою ранньої весни, прогноз бабака не оскаржується. Прогнозів правдивих 80 на 20.
80 правдивих, 20, ну, буває, всяке. І з моменту останньої появи Тимка на публіці в його житті сталося неабияке горе. К сожалению, жена его умерла, не смогла перезимовать, очень жалко, да, поэтому настроение у него из этого такое. Проте бабачка із природного середовища йому не підходить, тільки з такої ж біостанції, уточнює Токарська. Вибір, ну, маленький. От. Будемо виписувати, можливо, з-за кордону. Я думаю, що потрібно створити якесь україно-американське товариство, можливо, європейське товариство. Тіндер, да? Це тепер називається байбачковий. Тимко дивиться в майбутнє з позитивом. Йому 5 років, тож він має усі шанси створити нову родину. Перезимував хорошо, все отлично. Зверьок спить хорошо, він сам проснувся і сьогодні-завтра він опять уснет. Гризун робить ще один прогноз на суспільно важливу тему. У різні роки бабак був експертом з курсу долара, футбольним аналітиком, а нині обрав страву, за допомогою якої українцям слід боротися зі стресом. На вибір вареники, борщ і сало з часником. І вибирає сало, чорний хліб, часник та зелень. Традиція залучати тварин до віщування погоди зародилася в Європі. У Німеччині це був їжак. Пізніше ж у США його змінив бабак. В американському містечку Панксатоні пухнастого синоптика Філа публічно будять із кінця 19 століття. Проте у всесвітньої популярності День бабака набув після виходу одноіменного фільму із Білом Мюрреєм. Науковці Каразінського наголошують, цей захід – не тільки шоу та розваги. Адже на Харківщині бабаки можуть втратити свій дім – степи. Йде розпахування степей, розпахування лугів і прямо, так сказати, бульдозером зривають гори. Куди ми тільки не обращалися, були петиції, але нас везде, так сказати, ігнорували. Аби захистити степи, науковці пропонують створити національний парк площею 22 тисячі гектарів у Чугуївському та Куп'янському районах. Оці жовтенькі шматочки – це території, де залишилася степова рослинність. Степ перетворилася на дрібненькі клаптики. І місцева влада усі ці клаптики, вона їх передала орендарам, значна кількість яких планує весною їх розорати. Сурка внесли в прошлом году в последнее издание Красной книги. Ему нужна, как бы, ну хотя бы это должна быть площадь несколько там десятков гектар. Это нельзя будет восстановить в том же виде. Это все, ну, все равно, что как бы на картине Рембрандта вы дадите студенту нарисовать тоже очень красивый пейзаж. Проєкт нового парку «Східний степ» днями передадуть у Міністерство захисту навколишнього природного середовища, а у подальшому сподіваються, що на ситуацію зверне увагу президент. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив». Харківський зоопарк оголосив конкурс. Містянам пропонують обрати кличку для новонародженого верблюденяти. До 12 лютого включно треба залишити свій варіант імені у коментарях під відповідним постом на сторінках установи у соцмережах. Зоологи спочатку виберуть 7 найкращих імен, а переможця визначать за допомогою лотерейного розіграшу. Головна умова – кличка має бути оригінальною, пов'язаною з датою народження малюка, іменами батьків, особливостями характеру тощо – зазначають у зоопарку. Нагадаємо, у сім'ї верблюдів Наташі та Саші 21 січня народилося дитинча.